електрична схема токарного станка DIP301M63. Щоб добитися правильної роботи станка, потрібно, щоб він був підключений по даній схемі. Що я не маю на увазі під поняттям правильної, щоб він не вмикався, поки положення фрикціону не буде в нейтральному положенні. Також, щоб він на холостому ході виключався з інтервалом 3 хвилини. І також, щоб коли заглушений двигун, щоб гальмо з інтервалом 35 секунд автоматично відмикалося. Що ми маємо? Ми маємо трансформатор 1. Обмотка 110 вольт йде через вимикач VA3 на мікровиключатель, який розташований на R, на реле времени 2. Оцей. Такий значок вгорі, стрілки, означає, що він розмикається затримкою. Він зараз є замкнений, а розмикається з затримкою. Ми маємо VA3, 110 вольт, він йде дротом з номером 2, пішло на мікровиключатель. Він є зараз постійно замкнений. Пішло звідси. Потім з трансформатора дріт вже з номером 1, умовно мінус, він знаходиться тут. Пішов через P1. P1 тут і P1 тут. P1 тут є пускач головного двигуна. Ось це P1. Воно може бути в даний час розімкнене, а тут зімкнуте і може бути навпаки. VK1. То є кінцевик фрикціону. Оце. Він мусить бути замкнений. Якщо він буде тут розамкнутий, ми двигуна не запустимо. Коли він замкнений, напруга йде, замикається тут. Потім автоматично, коли пускатель один спрацював, той контакт замкнувся, ми кнопки можемо відпускати. Мотор працює. Паралельно з включенням пускача з кнопкою включається реле времени 1. Оцей прямокутник є обмотка реле времени 1. Ось воно. Я її примотував, працює вона нормально. Коли вона вмикається, воно замикає верхній мікровиключатель. Коли ми двигун заглушили, катушка відійшла, і ви можете зараз побачити, як верхній кінцевик потрохи вертається в своє положення. Все, включився. Воно відключило нашу катушку і капляє тормозом. От там є мікровиключатель. Тормоз був нажатий. Коли воно там зняло напругу, тормоз відключився. Та затримка якраз потрібна для того, щоб коли ми двигун вимкнули, щоб тормоз ще попрацював по інструкції 35 секунд, а потім тормоз воно відключає. А коли двигун працює і ми ручку фрикціону VK1 ставимо в нейтральне положення, контакт замикається і спрацьовує реле времени 2. Оце реле. Коли воно спрацьовує, ми знову там само, там де я вже показував, нажимається оцей кінцевик, який управляє тормозом. Це дріт з номером 45. Іде з АВ автоматичного включателя 2. І пішов 85-м дротом на резистор.
И після того вже пішов 47-м дротом на гальмо. А другий дріт пішов на контрольну лампочку. Також, коли гальмо зажате, але двигун працює, у нас тут є знов з затримкою опускається кінцевик. Думаю, ви бачите. І коли він опуститься повністю, оцей, він розімкне наше коло. Це те саме, що кнопкою розімкнути. Розімкне коло, пускач втратить жерлення і відсече мотор. Все досить просто, але мудро зроблено. На таких двох реле, РВ1, РВ2 і на трьох мікровиключателях, два з затримкою, а гальмо пряме, виходить управляти станком. Так, з цим вже понятно. Це П2. Це є управління, це є пускатель 2. Ось він. Це є управління водяним охолодженням. ВУ-1 – це є вимикач. П3 – це є двигун швидких переміщень супорта. Оця кнопка – це кнопка на джойстику центральна. З цим все понятно. Це, думаю, це теж дуже просто. Це електромагнітні муфти на фартусі. Це лампочка сигнальна 1, лампочка сигнальна 2, лампочка сигнальна 1 та 43-го дроту, 43-й дріт. Це є дріт, який ми получаємо на ВА2 при включенні вимикача. Ми получаємо напругу на трансформаторі 24 вольти. Потім йде через діодний міст. Виправляє її на постійну напругу, приходить сюди, і далі вже контрольна лампочка. Во воно, тут замітно, з діодного моста, 43, на вимикач ВА4. Лампочка сигнальна 2, то якраз то, що я вам казав про реле времени 2, коли ми замикаємо. Ми получаємо напругу, відповідно спрацьовує тормоз і вмикається лампочка LS2. Тут змінний резистор, я теж вам його показував. Там є такий ползунок. EM1 – це є гальмо через резистор і на мінус. І так само такі електромагнітні муфти управляють на фартусі. ВПК-11. На схемі він ВК-1. То є кінцевик фрикціону.
народ, він в ідеальному стані. Детский пельник. Прокладка яка. Заглушка з розинкою. Реле времени РВП-72-3 2,5 ампера. Вот так оно выглядит. Думаю, вы знаете, про яке я говорю. Такой вакуум. Довольно длинный. У меня сгорела обмотка. Вот таким способом мотаю. Дріт 0,25 має бути 1500 витка. Закінчив перемотувати. Такі заглушки поставляти і можна ставити. Вот там у такому 1:4 передаточне число. Тут катушка просто крутилася в маленьких дисках. Зажав ця дерев'яшку, змастив. Працює. Хтось колись його розбирав і неправильно був поставив шайби у манжеті. Так, друзі, все підключено, як ми йшло з заводу. Кожен автомат розібраний, переглянутий. Катушки реле перемотані. Вакууми робочі. Все так, як має бути. Тут є дві контрольних лампочки, червона і синя. Червона значком блискавки – це підведення напруги, синя – це значок тормозу – тормоз. Коли я включаю хідний автомат, загорається червона лампочка. Тут є два реле часу. Це реле часу відключає електродвигун, коли фрикціон в нейтральному положенні і по паспорту має бути 3 хвилини. Я виставив близько пів хвилини, щоб зараз вам показати. А це реле часу відключає
тормоз на заглушеному моторі після 10 секунд. Тобто, коли ми заглушили двигун, 10 секунд тормоз зажатий, а потім відключає. Так, кінцеві фрикціони нейтрального положення можна запускати двигун. Включився мотор і зараз виключиться тормоз. І виключиться тормоз. Все як заводу. Ну, понятно, що треба більшу витримку часу поставити на цьому реле часу. Просто я так для відео поставив менше. От тут тим болтиком. Секундоміром підкрутити більше. Все. Дякую за перегляд. Коли щось непонятно, звертайтеся. У мене вже все підключено як заводу. Дуже приємно, що стільки часу станку токарному і по сьогоднішній день. Все працює. Ставимо лайки, підписуємося на канал. До зустрічі.